Пентаграма, свічки та чорна курка, проколота ножем. Одеські копи розкрили злочин, схожий на ритуальне вбивство. Трьох іноземців затримали за підозрою у вбивстві свого земляка. Його вивезли на поле неподалік міста та підпалили. Біля обвугленого тіла були розкладені лампадки та різні кабалістичні знаки. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини злочину, а головне з'ясовують, чи не була це імітація ритуалу, аби направити слідчих хибним шляхом. Наразі відомо, що двоє підозрюваних студенти, третій нібито працював моряком. Усі вони громадяни Туреччини. До злочину готувалися ретельно, окультну атрибутику купували в різних магазинах і в певні дні календаря. Про дивний обряд затримані навідріз відмовляються говорити. Правоохоронці підозрюють їх і у причетності до груп, що займаються торгівлею людей. Можуть бути пов'язані з торгівлею людьми, це зване сексуальне рабство. Це зараз перевіряється, взагалі діяльність цієї групи, бо є підстави вважати, що це не єдиний злочин, скоєний цією групою, і, можливо, не тільки на території нашої країни.